84% закарпатців не довіряє суддям та схвально ставиться до запровадження їхньої переатестації. Найбільш негативно впливає на довіру до служителів Феміди корупція. Такі дані оприлюднив фонд демократичні ініціативи та центр політико-правових реформ. Усі опитані респонденти вважають проведення реформи одним з нагальних питань. Довіру громадян до судової системи та децентралізації влади обговорили під час прес-конференції експерти центру політико-правових реформ. Над змінами до Конституції з метою децентралізації влади парламент працює вже майже рік. Сам проект було попередньо схвалено ще 31 серпня минулого року, а от остаточного прийняття законопроекту так і не відбулося. Ми не знаємо, коли парламент взагалі її розгляне. Тобто в цьому випадку у нас ніби реформа і відбувається, вона є. І те, що стосується зміни адмінтерустрою об'єднаних громад, те, що стосується фінансової децентралізації, яким парламент може вирішити, на рівні законів все відбувається насправді, і зміни достатньо очевидні. І, в принципі, ті громади, які, наприклад, об'єдналися, вони зараз за кілька місяців вже відчули позитивні плюси до цього процесу. Тоді я логічну реформу завершити нам не вдається зараз і не знати, коли парламент зробить. Закарпаття – найбільш близька область до Європи географічно і найменш успішна у частині запровадження реформи децентралізації. Це єдиний регіон країни, який не затвердив перспективного плану формування територіальних громад. Причина – страх населення. Експерти ж наголошують на тому, що боятися нічого. Навпаки, реформи значно спростять життя об'єднаної територіальної громади. Яких змін чекають жителі області від децентралізації, ми вирішили почути з перших вуст. Що може змінити? Наша молодь, наші такі молоді юнаки і дівчата, котрі прагнуть сучасних технологій, сучасного європейського життя. Я думаю, що дуже скоро це все поміняється. А мені кажеться, що нічого не поміняється. Тут треба брати із вищих чинів, з вищого корня, для того, щоб щось змінити. А от до суддів прості жителі Закарпаття ставляться з недовірою. Ну, я з ними справи не мала, але так, як багато людей не довіряють, то і я в тому числі можу їм не довіряти. Така ситуація, що не можна зовсім довіряти. Нашим судам? Чесно говоря, ні. А чому? Ну, тому що дуже багато нюансів, які багато, допустимо, спіткало мене, можна сказати. Ми вирішували ці питання, і суди чомусь на обичних людей не впливають. В основному дивляться на тих людей, які мають або вплив, або фінансову перевагу. За результатами досліджень, більшість жителів західних областей не довіряють суддям через корупцію та позитивно ставляться до запровадження змін до Конституції щодо правосуддя. Попередньо законопроект ухвалили 2 лютого на сесії Верховної Ради. Це, звичайно, що вражаюча ситуація, яка показує, що надзвичайно проблемна є сфера судової системи, а суди – це що? Це безпека для громадян, це захист для інвестицій в тому числі. Якщо він не працює, то, відповідно, немає інвестицій, немає, скажімо так, довіри до влади загалом, тому що немає можливості захиститися від свавілля як з боку чиновника, так і з боку самої судової системи. Самі ж служителі Феміди змін не бояться. Зараз їх чекає оцінювання, перевірка на доброчесність та майнова перевірка. Що стосується нашого суддівського корпусу, ми готові до такої перевірки. Ті, хто був не готовий, їх було всього-навсього в апеляційному суді 2, вони подали заяву, вони звільнилися. А решта працюють і чекають, коли згідно з графіком ми будемо проходити оцінювання як професійних знань, так і інших критеріїв, які дозволять суддям, які пройдуть цей іспит, дозволять в подальшому працювати на посадах суддів. Остаточного ухвалення законопроекту очікують вже на 4-й сесії парламенту. Щоб зміни в Конституції набули чинності, їх повинні підтримати не менше 300 депутатів.